Здоров'я, чистовані позирачі і бавлячі. Майнкрафт по-нашому. З вами я, Фангеймер, і ми нині продовжаємо наш летсплей по TFC Minecraft 1.21. Так, мод раз бета, мало будуть лаги. Я зборку не міг скласти, бо щось був конфлікт. Ну, давайте приступимо, і це вже мало інша фірма поміняна. Так, карта. Я її мало провірив, що тут і як. Я все вибрав ту точку. Давайте ми ще сюди створити. Так. Це буде наша хижа. Будемо класти всякі метки, де руду знайдемо, ну, та будемо класти під її чвіт. Так. Ну, коротше, тут ні енда, ні незера не є. Супер. Так, наша метка там. Назбирав ресурси і вже продовжимо там, де нам поклав. Так, частовані бавлячі. Я далі з вами. Ну, малом побродив по світу. І таке діло ж, дійшов сюди. Той ми ще не полюбило, бо це берег, а не знав, чому піском не позначено на карті. Ну, а далі, ну, коротше, тут є гиба пустиня. Далі ще вернув сюди, та й потім усів туйка. Тут мені ще буде теж більш-менш моє файне місто. Та будемо ми тут і вода, річка, ну, ще кое. Ну, давайте. Чекайте. То є. Що нам треба? Перше, що нам треба, то добути дерево на хижу. І ще піти накопати глину. Або давайте раз посадимо наш продукт. Це у нас що тепер? Зараз раннє літо. А чи літо? Я не знаю, як ми то і посадимо. Погано. Або видати, мішав, що й можуть і без води рости. Зараз воно. Можуть. Так. Що посадимо, в нас є буля. Ага. Нам все треба. І все. І все. Що? Більше у нас тут ніч такого не є. Супер. А ну. Коротше. Так. Ну. Перші наші продукти вже є. Йдемо рубати дерево. Нарубаємо дерева. Так. А ну. Щось ми отримали? Який бобер? Так. Сюжет Terraform TFC, світ TFC.
Так, дослідження світу ТФ. Так, піддойміть самородок, металу. Коротше. Ну, і ще нам треба самородка знайти. Це у нас буде перший бронзовий інструмент тепер. Ну, тут много, коротше. 23 види насіння є. Так, це алмази, кімберліт. Так, це у нас, ну, вовну ще займати. У всі біоми та всі це 3 чи 4. Я лише 5 прийшов. Так, кораловий риф, ну. Ще й під воду ще спущати, ну то буде жорстко. Так. Ще й вулкани є. Клас. Ну що нам тепер треба? Так. Раз ми тут вже живемо. Давайте. Ще вас не покажу. Так. Це буде наша перша хижа. Бо інших у нас матеріалів не є. Так, а це що у нас? Яким чудом? Я ще підготовив. Ти дуже жорстко. І я коп'ю не вчинив. Так. Ну, ідім. Добре, що недалеко. Так, чистовані. Ну, тотня вовк заманув його пак. Той не йшов, убив. Так не убив і пінчай. Пригнав. Бо він ще нам більше не вертав. От. Замітив, той у нас є глина, і це вже дуже добре. Ну, коротше, я той вже обустроїв. Ну, давайте вчинимо собі першу хижу. Ну, перша хижа у нас буде досить така. Так, деземлюм. Ну, мусимо ще йти. Цей травичий.
Так, це в нас є, ну щось продукти наші не ростуть. Бо нам раз не до продуктів, нам треба чинити нашу так, є. Є. Так. Тяжко. Чекайте, на що я буду мучитися землю. Скільки в мене є ідея. Ну, ще нам і много не хватить. Якраз. Ну, челяди. Наша перша хижа. Так, раз у нас вже є хижа. Огородик невеличкий. Огоронне немало насаджено. 3 ямки. На так діло. Так. Ну, тут у нас будуть фіші. Тепер нам треба викопати ямку. П'ять на 5. Так. Защупать ямку. Змечемо дерево. Так, давайте я його добуду. Нам треба більшого і чого є всього інвентарю. Бо давайте раз добудемо глину та вчинимося більш-менш файні інструменти. Так, народ, я тут, і у нас у домику з'явилися вже дверці. Будемо ще як закривати. Ну що ж, і наша погороднина ніч не росте. Так. До речі, додаємо вже глину. Так. Беремо глину. Так, раз. Так, це нам раз не треба. Нам треба ще 4 штуки. Та й чинимо все. Чекаємо. Так. На що нам там і треба, то ножовку. Бо у нас вже було дерево.
Чекайте. Тестуємо бот. Так. Ага. Так, после бронзы что у нас идет? Висмут. Так. Ще розберемо. Мені треба формочку знайти. Тусі. Так. Де ножовка? Угу. Понял. Все, ножовка у нас є. Так. Тепер нам треба ще челяди. Добити траву. Ну, коротше, продовжимо. Ми видалися у 5-й серії. Але я зроблю за кадром. Це тут довго. Бо як би і робив туторіали. Тутори, коротше. От Terraform Craft, яку то що робити. Коротше, я собі учинив форму. З цих платформ вже нам буде ще легко чинити. Ну, поладити. Чекайте, тут ще не був маховий сич. Так, є в мене кам'яний молот. Мусимо вже перечекати ніч. І покажу вам, як учинити першу гамору. Так, народ. Добрий рано, вже ще відніє. Мусимо вже перечекати ніч. Вона тут досить довга. Так. Так, а ну чекайте. Ого. Мало буде конфлікт із плазмовойсом. Бо то не біда. Так. Є. Зараз сюди покладу. Так, беремо все. Зараз сюди беремо ножик. Треба нам іще 3 штуки сіна сього. Так. Ну, тепер нам треба дерево. Підійся все. Маленько не хватило. Супер, йдемо. Так. Що глянувши ще добудемо. Так. Все. Є. Так, беремо і все. Беремо все. Не знаю, на що ми всякі тут предмети. Так, кладемо камінь. Б'ємо по ньому. Чекайте.
То не може. То не... Не може щось камінь? Ну, давайте пробуємо базальт. А це ж туди гет. Із мохом. Чекайте, який то точно камінь мож, я не знав. Воно робить так. Нажимайте по ньому молотом і це ваша перша гамора буде. Так. Ну, давайте продовжимо те, що ми почали. Так. Ну, знаєте що? Треба ще скачати мод Veil. Бо ми виділи і згори на екрані усі функції, що вказує. Всяку то непонятно. Ну добре, давайте будемо завершати. З вами був FunGamer. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки. До нових зустрічей, всім пока.